Ми знаємо цей світ. Чарівні грибохатки, білі штаненята. Не зрозумів. І є тут хто тільки хочеш. Митці-питці, ворогодрузі, схиблені. Мені здається, що я синій. Сердиті, злякані, цікаві. Що там у них діється? Та є між ними одне спільне. 101! Усі вони... хлопці. Зараз 100 віджимань на пальці. Раз, два. Окрім неї. Це смурфетка. Каблуки. А що, як це ще не вся історія? 2 дні тому я бачила схожих на нас. Це неможливо. І вони загубили карту. Що, як вони такі не одні? Якщо десь там є інші смурфи, їх треба знайти. Що, як загублене містечко? Це не легенда. О! Тепер ви говорите про карти і таємничих смурфів. Що тут діється? Не твоє діло, цікавий! Ну, нехай. Модрику! Силачу! Незграбку! Ой, та це навіть не дотепно! Чогось мені в темряві погано. Мені й на сонечку не дуже добре. Важко знайти загублене містечко. Хоч би там що, не їж усі запаси харчів! Я вже з'їв усі запаси харчів! А тут безпечно? Ми вже не в смурфосіллі. Містечко! Пора вирушати в дорогу! Я буду такий ру-ла-ру, а вони такі: ой, ні, Гаргамель! А я їм пу-пу! Ті запаси харчів зараз вилізуть з мене на зараз! Що смішно? Ти з обох кінців однаковий! Треба знайти містечко раніше за них! На підльоті пта! Ой, біда! Ми шкоди не зробимо! Ми шукаємо загублене містечко! Що за... Друзі, я починаю страшенно боятися! Смурфики. Загублене містечко.